Президент США Джо Байден заявив, що постійний член Радбез Організації Об'єднаних Націй Росія безсоромно порушила основні хартії організації. А прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда закликав до реформування ООН через її неефективність у протистоянні російській агресії в Україні. Водночас у самій Україні місце РФ в ООН називають найбільшою геополітичною аферою ХХ століття. Проте, чи залишиться Росія у Радбезі ООН, чи матиме і надалі право вето? Запитаємо у Володимира Єльченка, дипломата, колишнього постійного представника України при ООН. Пан Володимир зараз доєднується до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Доброго ранку, героям слави! Пане Володимире, от, власне, вигнанням Росії з ООН вже давно займається спеціальна ініціативна група. Що це може дати Україні? Я думаю, що це дасть не лише Україні, а і усьому світовому співтовариству хороший результат, позитивний. Тому що, власне, починаючи з 1991 року, коли Росія фактично захопила місце колишнього Радянського Союзу в цій організації, і головне в Раді Безпеки ООН, та ще й з правом вето, як постійний член цього органу, це дійсно було помилкою. В той час, мабуть, наші західні партнери, в першу чергу, із числа постійних членів Ради безпеки, не розуміли до кінця, які наслідки це може мати. Була ейфорія, що це нова Росія, інша людина на чолі, президент Єльцин. В принципі, країна, ну, подавала ознаки того, що це може стати нормальна демократична держава. І всі на це, як то кажуть, повелися. Плюс острах ядерної зброї. 10 тисяч ядерних боєголовок, які були в Радянському Союзі і сьогодні є в Російській Федерації. Це стримувало тих, хто можливо, і був би проти того, щоб так автоматично надати Росії це місце в ООН. Але сталося те, що сталося. А сьогодні, як сказав Іван Франко, лупайте цю скалу. Тобто ми почали процес, власне кажучи, до нас мало хто про це говорив, але саме українська делегація цю тезу почала озвучувати ще починаючи з 2014 року, після захоплення Криму і початку агресії на Донбасі. Спочатку до цього ставились із скепсисом, говорили, що це нереально, це неможливо. Але вже після 24 лютого, коли почалася вже повномасштабна війна Росії проти України, все більше країн розуміє, що з цим щось треба робити. І тому оті заяви, які зробила американська делегація, ну і, звичайно, президент Байден у своєму вчорашньому виступі, ви згадали про Японію, інші країни. Тобто цей процес починається, мені здається, заново. Якщо до цього майже 30 років велися переговори, такі дуже кволі у рамках ООН, про те, що треба щось міняти, треба реформувати Раду безпеки, але ніхто не хотів зачіпати право вето, ну, крім тих країн, у яких його нема, а які претендували на те, щоб стати постійним членом Ради безпеки. В першу чергу це Німеччина, Японія, Бразилія, Індія. Але до серйозних справ ці розмови не призвели, саме тому, що саме п'ятірка постійних членів, які мають це право вето, вони не хотіли цим правом ділитися ні з ким. Знаєте, це як священний грааль. Вони сидять, його охороняють і нікому не хочуть віддавати. Але справа не в тому, що комусь треба це вето передати. Справа в тому, що країна, яка є агресором, і це визнано вже в рішенні Генеральної асамблеї ООН неоднократно, згідно статутом ООН, не може претендувати на те, щоб, як записано в статуті ООН, нести головну відповідальність за притримання миру безпеки у світі. А саме на це покладається, що це є головними функціями Ради безпеки і тих п'яти його постійних членів, які стоять на сторожі цього, ну, цієї тези. На сьогодні Рада безпеки не спроможна вирішити будь-яке серйозне політичне питання саме
і за право вето. І в першу чергу це стосується Російської Федерації, яка зловживає цим правом, вона застосовує право вето наліво і направо, як то кажуть. Це стосується не лише України, стосується і Сирії, багатьох інших питань. Єдиним виключенням всього є ситуація кінця 90-х років, коли ще тривали конфлікти в країнах колишньої Югославії. На той час Росія була занадто слабка, і вона не застосувала це право у випадку, наприклад, ситуацію щодо Косово. І ще пізніше, коли президентом був Медведєв, вона не наважилась заветувати рішення Ради безпеки ООН, які стосувалися ситуації у Лівії. І це стало уроком для російських яструбів. Після того, як прийшов до влади Путін, це вето Росія застосовує практично щомісяця. Якщо я не помиляюсь, за останні 20 років російська делегація застосувала право вето більше разів, ніж всі інші постійні члени Ради безпеки разом узяті. Пане Володимире, а от власне Макрон та Шольц теж закликають реформувати ООН, і вони пропонують обмежити от це використання права вето. Як ви вважаєте, це спроба обмежити можливість Росії, чи от все-таки знайти компроміс для того, щоб не викидати РФ з організації? Сьогодні йдеться про Росію, але, знаєте, на мій суб'єктивний погляд, неможливо зробити щось одне. Треба робити одночасно обидві речі. Тобто виганяти Росію із Ради безпеки ООН і обмежувати право вето. Але справа в тому, що, як я вже сказав, інші постійні члени Ради безпеки, вони застосовують своє вето набагато більш відповідально. І тому, знаєте, не було ще в світі такої ситуації, як зараз відбувається в Україні, коли країна, яка є агресором, яка почала цю війну і є одночасно постійним членом Ради безпеки, вона фактично себе захищає цим вето від відповідальності. І такого бути не може. Це непростий процес, це займе час, це не буде зроблено завтра. Але те, що цей процес почався і те, що його підхопила американська сторона, ви згадали про заяву Макрона і Шульца, це трошки інше, тому що, наприклад, Франція дуже рідко застосовує право вето. Я вже навіть не можу згадати, коли вони зробили це останній раз. Те ж саме Велика Британія. Китай підходить до цього набагато більш відповідально. Він фактично, навіть коли приєднується до вето Росії, це робить тільки тому, що, знаєте, вето бажається, коли одна країна заблокувала. А чи їх дві, три чи п'ять, що не має ніякого значення. А от одноосібно Китай застосував вето, якщо я не помиляюсь, лише один раз за останні багато десятиліть. Це стосувалося ситуації в Північній Македонії, на той час це була просто Македонія, коли Македонія встановила дипломатичні відносини з Тайванем. І от тоді Китай, захищаючи свої інтереси, один раз за останні роки це зробив. Так що я не думаю, що нам треба боятися вето інших чотирьох країн. Нам треба боятися і боротися проти вето Росії. А шлях до цього – це визнати те, що Росія незаконно з грудня 91-го року обіймає місце колишнього Радянського Союзу. Пане Володимире, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Це був Володимир Єльченко, дипломат, колишній постійний представник України при ООН.